Учасники конференції з Польщі у своїй думці, яким має бути майбутнє України у глобалізованому світі, одностайні. Я вважаю, що найкраще було б, якби Україна була разом із Польщею у Європейському Союзі. Це для нас був би великий успіх. І майбутнє України дуже пов'язане з Євросоюзом, бо то є велика користь, і ми були б дуже задоволені, якби Україні вдалося вступити у наші структури Європейського Союзу. І в глобальному світі потенціал України великий, і цьому світу цікавий. Держава із 46 мільйонами населення – це великий ринок збуту. Визначитись, бути Україні у євроспільноті чи у митному союзі – це справа політиків, а не науковців, кажуть молоді вчені, та у свою країну вірять. Це якби політичний питання. Он не является в нашей сфере деятельности, мы не можем его рассмотреть. В принципе, нам, как славянской стране, более приемлемо, конечно, обращаться к нашим союзникам, как и к России, к Польше, но надо и не забывать о международном опыте. Украина, если не сильно будет лениться, то в будущем займет хорошую позицию и на мировом уровне будет смотреться достойно. Я не можу сказати, наприклад, чи краще, що Україна буде займати там 35-те чи 46-те місце, наприклад, в глобальному рейтингу конкурентоспроможності. Саме головне, щоб створювалось добробут населення. Да, благополуччя населення – це критичний елемент для розвитку будь-якого суспільства. У прагненні знайти гідне місце у глобальному світі головне для України не втрачати часу, кажуть і науковці, і влада Тернопільщини. Країні доцільніше за все шукати все ж таки власний шлях і визначитися з вектором свого розвитку та своїх прагнень. Адже багатовекторність вона себе вичерпала десь році у 2004-му. Україна втратила більше 20 років на визначення тої ідентичності і свого місця, свого позиціонування в світі. І це велика проблема, бо ось тільки 20 з копійками років ми маємо незалежну державу, але не маємо того поступу, як мають наші сусіди. Навіть ті, які були з нами в одній державі, це країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія. І дуже важливо, щоб наша країна все-таки цього року прийняла єдине, правильне, на мою думку, поступальне, магістральне рішення. Це шлях до Євросоюзу, це підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом і подальший шлях на євроінтеграцію. Яке б місце у глобальному світі не обрала собі Україна, світ завжди поважатиме лише сильного. Тому за будь-яких обставин найважливішими на міжнародній арені для України мають бути її інтереси. Ми є незалежна держава і як будь-яка держава повинні захищати в першу чергу власні українські економічні інтереси. Є питання продовольчої безпеки, є питання енергетичної безпеки, є інші питання, які держава, безперечно, що повинна забезпечити. Як краще це зробити державі Україна, учасники 10-ї міжнародної науково-практичної конференції молодих вчених порадять, бо такою і є мета конференції у ТНЕУ. Це розробка конкретних практичних рекомендацій для центральних і місцевих органів влади для того, щоб зробити, щоб Україні стало жити краще. Ми проводимо цю конференцію для того, щоб практично засвідчити, що молоді науковці підтримують ідею соборності та європейської інтеграції України. Поки політики лише малюють, визначають, ми цю справу робимо.